Слава Богу, браті, сестри. Думаючи над тим словом, яке я хочу сьогодні перед вами сказати, це слово, яке було на моєму серці напротязі цього місяця, і після, тим більше воно прийшло, і на цього почав думати після похорон молодого чоловіка, який був на цьому місці. І цей похорон, він мене почав напоминати в цьому році все те, що було, як скільки було молодих людей, які лежали, і воно мені щось начало моє серце тривожити. Боже, чому воно так є? Ми читаємо в 1 Івана, 2 глава, 14 стишок, каже: «Я пишу вам, юноші, ібо ви побіділі лукавого, ібо Слово Боже прибуває в вас, ібо ви сильні». І потім ми також читаємо, каже Вігілія, що Господь обіцяє вилити Духа Святого на молодих юнаків і молодих сестер, і каже, що не було пророцтво в їхніх устах. І мене просто виникало таке питання: Боже, де це те, що ми шукаємо, де ця сила, де те, що ти пообіцяв нам, ти не помінявся, ти ж Бог є той самий. І думаючи над цим, мене прийшла історія, моє серце, історія, яка всім знакома. І щось дуже багато паралельних речей я знайшов в цій історії, те, що я часто бачу в моєму житті, і тим більше в житті других людей, які були мої друзі, які були, я з ними ходив в недільну школу, але тепер я їх не бачу на зібранні. І це слово, яке я говорю, воно так само касається, думаю, кожного християнина, кожного, хто сидить на цьому місці, бо історія, вона дуже має... Я ніколи не так на неї дивився, як я сьогодні неї побачив. І хочу сьогодні з вами це поділитися. І це починається історія, вона дуже інтересна і навіть похожа до того, як Ісус народився. Бо ангел появляється жінці, і він каже: «В тебе народиться син, і він буде спасіння для Ізраїля від філістимлян». І з'явився ангел Господній жені, сказав: «Вот ти неплодна, не рождаєш, но зачнеш і родиш сина. І так берегись, не пей вина із секира, і не їж нічого нечистого, ібо вот ти зачнеш і родиш сина, і бритва не коснеться голови його, потому що от самого чрева младенець цей буде Назарей Божий, і он начне спасати Ізраїля от рук філістимлян». І тут саме перший паралел, те, що я знайшов, це те, що в нашому житті, коли в сім'ї християни, коли рождається дитина, зразу для цієї дитини вже є образ життя вибраний. Вже знаємо, як ця дитина має бути жити, і вже знаємо, які закони має бути дати цій дитині. Я думаю, так само, що ця жінка, коли вона почула ці слова, вона дуже зраділа. Не тільки вона була неплодна, не тільки вона не мала дітей, а цього часу неї... Тепер їй з'являється ця дуже добра новина, що в неї буде син. І не що це не простий син, а це що син, який буде починати спасати Ізраїль. Так само в нашому житті, коли рождається дитина в сім'ю віруючих батьків, це дуже інакше, коли рождається дитина, може, якусь невіруючу сім'ю. Бо там завжди є радість, коли в нашій сім'ї так само, коли ми знаємо, що буде нова дитина, завжди була молитва, завжди була радість, завжди ми ожидали, що це буде, ця нова людина прийде в нашу сім'ю. І що далі починається? Ми також читаємо, що ця дитина з самого початку, вона була посвячена для Бога. Кожна віруюча дитина, яка рождається в сім'ю віруючих батьків, вона з самого початку є посвячена для служіння Богу. Завжди ми чуємо, нехай ця дитина буде проповідником, нехай вона буде співати, нехай вона буде евангелістом. І ми читаємо 8 стишок: «Маной помолився Господу і сказав: Господи, пусть прийдет опять к нам человек Божий, которого послал Ти, і научить нас, що нам делать з имеющим родиться младенцем». Ми читаємо тут, що Маной, він був дуже радий, він хотів, щоб правильно цей син вирос. Каже: «Посилай нам знов цього чоловіка, щоб ми правильно поступали з цим младенцем». І Бог почув їхній голос, він знов посилає цим ангела і знов об'ясняє, як правильно поступати з цією дитиною.
І виростає Самсон, і я думаю, що було йому важко в дитинстві, і що всі діти поступають якось, але йому це не можна, його волосся не стригли, йому не можна пити вина. Навіть, я думаю, як підросток він виростав, це йому не можна все. І це йому батьки об'ясняли, що ти є для Бога, і що, я думаю, що через час він побачив, що сила, яка в нього, нема кругом його хлопців, такі похожі на нього. І я знаю, що так само в цей час діти, які народжаються в цих наших сім'ях, вони мають цю саму силу. Я думаю, що більша сила наших дітей, ніж сила та, що була в Самсона. Бо на них вони мають силу Духа Святого. Самих цих юних років вони мають, в них вливається Слово Боже. Це здрава наука. І ми читаємо, що начало Дух Господень действовать в нем стане Дановом между Сорою и Асталоном. И Бог дає працю Самсону. І можна сказати, на цьому все, на цьому вже добре, добре виросли батьків, добре все йому розказали. На цьому кінчається. Але ми знаємо, що на цьому все не кінчається, що далі йде історія Самсона. І пішов Самсон в Фімнафу і увидів Фімнафім жінку із дочерей філістимських. І починається питання, де наші очі, де ми ходимо і де ми прибуваємо. Самсон, якщо він не ходив би в тих місцях, йому було призначене місце, стій там і не йди далі. Але він йде за границю, він йде там, де йому не потрібно бути, і він починає там розглядати своїми очима. І він там побачив те, що не було йому потрібно. Як тут батько його каже, нема же дочерей Ізраїля, нема же жінок Ізраїля, яку тобі вибрати, нащо тобі йти так далеко? Але він пішов туди, куди не треба, і його очі не хотіли це схотіло. І він пішов, і він сказав своєму батьку, що він хоче цю жінку, він сказав, візьми її мені. І батько на це починає соглашатися, і щось інтересне те, що я не можу поняти, отец і мать вони знали, що це Господь, і що він іще случай отмстити філістимлянам. І це Господь, він трошки щось робив в цій ситуації, щоб Самсон йшов туди. І Самсон пішов туди, і йти, і йшовши тією дорогою, вони бачать там лева. Це 8-й і 9-й стишок. Спустя кілька днів опять йшов він, щоб взяти його, і після того, як він, шостий шишок, і сошов на нього Дух Господень, і він розрізав льова, як козленка, а в руке його у нічого не було. І не сказав отцу своєму і матері своєї, що він зробив. І йшовши цією дорогою, можна сказати, що він побачив благословення, що він міг роздерти цього лева, він міг побачити те, що він, це Дух Господень сошов на нього. Але йшовши назад, щось інакше сталося, він посмотрев труп лева, і от рой плеч в трупі льоном і мед. Он взял його руки свої і пішов і їв дорогою. І коли прийшов к отцу своєму і матері своєї, дав їм, і вони їли. Но не сказав їм, що з львиного трупа взяв мед сей. І йшовши дорогою назад, після того, як він получивши благословення, після того, як він знавши, що Бог з ним, він поступає зовсім напоперек, як йому розказували батьки. Як його вчили ціле життя, що він повинен бути чистий. І він бере все те, що злева, він бере це, можна сказати, що солодке, що добре. І не тільки він бере сам його їсть, а несе в дім свій. І я думаю, це одне перше устереження, те, що можна сказати в наших сім'ях, це дивимося на те, що наші діти приносять додому. Як часто те, що вони можуть принести, може дивитися як солодке, як мед, але не знаючи, звідки воно, що воно може, воно перед собою може щось дуже погано простерігати. Воно за собою приносить той символ, то, що Самсон вже сам, він нечистий. І не тільки те, що він нечистий, а вже він зробив, що батьки його нечисті. І далі соглашається батько Самсона на те, щоб брати цю жінку. І вони, і це проходить це весілля. І коли проходить це весілля, ми знаємо всі цю історію, що там була загадка, і що потім рознівився Самсон, що воно сталося, як воно сталося, і дійшло до того, що була, що філістимляни схотіли Самсона і сказали Ізраїлю, щоб вони його віддали. І почала велика битва. І знов в 14 стишку 15 главі ми читаємо, коли він подійшов
клехи филистимлян с криком встретили его, и он сошел на него Дух Господень, веревки, бывшие на руках его, сделались как перегревший лен, и веревки, бывшие на руках его, сделались как перегревший лен, и упали узы его с рук его. Нашел он свежую ослиную челюсть, и, протянув руку свою, взял ее и убил ею 1000 человек. И сказал Самсон: челюсти ослины и толпу, две толпы, человек ослины, и убил я 1000 человек. И именно тут Самсон, мы бачим, что он начинает гордить. Он говорит, что я цією челюстью, я убив сам 1000 человек. Я думаю, что цей урок, то, что Бог хотел его научить через эти две главы, что он его туда посылает, чтобы Самсона смирить. Бо він каже, сказав это, бросив челюсть із рук своєї і назвав це місце Рамах-Лехі. І почувствовав сильную жажду, і звав Господу, і сказав: «Ти здійснив діло рукою роба твоєго, велике спасіння сіє. А тепер умру я від жажди, і попаду в руки необрезаних». Вот тут те смиріння, те, що Господь дає Самсону. Він йому каже: «Ти думав, що ти це сам зробив? Ти думав, що ти це сам побив цих филистимлянів? А ні, це я зробив, і тепер ти мусиш на мене надіятись». І Самсон взиває, понімається, взиває Богу. І Бог продовжує його життя, він відкриває йому, де ця вода, і потекла ця вода, він поповнив свою жажду. І можна сказати, знов кінець історії, бо ми читаємо стишок 20-й. «І був он суддею Ізраїля в одні филистимлян 20 лет». Бог навчив Самсона урок. Прийшла ця битва, все, Самсон, ти знаєш своє місце, ти знаєш там, де ти должен ходити. І тут хай закінчиться. Так само в житті моєму може бути, і буває, що Бог дає мені, що буває побіда, що буває щось, десь падаю, але Бог мене звідти винімає, звинімає з цього рва, звинімає, показує, що я надіюся на Бога, що мусу надіятись на Бога, і що без Нього я нікуди не попаду. Але як обережно, щоб постійно тримати це. Постійно тримати цю першу любов, постійно понімати, що Бог, те, що нам дає, що нам це треба держатися. Бо що стається далі? І прийшов Самсон, і прийшов однажды Самсон Газу, і увидів там блудницю, вошел к ней. Самсон знов заходить за свої межі, знов заходить туди, куди йому не потрібно. І він свої очі поступає туди, куди йому не треба дивитися, і тоді знов починається цей гріх. Хоч він був самий сильний муж, а те, що його було серце, він це сам не міг побідити. І читаємо, що він, його загородили, і знов він виходить з цього місця, винімає ці ворота на свої спини, виходить і думає, що Бог тобі знов дає можливість виходити з цього гріха. Але Самсон на це не кінчається. І це четвертий стішок, це самий опасний стішок, який, я думаю, що в загальному історії Самсона. Після того полюбила, он одну женщину, живущую в долине Сорек, имя ей Далида. Но я имею против тебя одно то, что ты потерял первую любовь свою. Тоді, коли Самсон подивився, куди не треба, коли він заіграв з гріхом і знов пішов, після того, як Бог пробує навчити цей урок, він від цього не виходить і доходить до того, що він полюбив цю жінку Даліду. І тоді, коли він тільки він це сталося, він вже потеряв все. Не сталося тоді, коли ми читаємо, що він взяв, не тоді, коли йому розірвали волосся, не тоді, коли йому порізали це волосся, не тоді його сили не стало. Його не стало сили тоді, коли він полюбив цю жінку Даліду. І тоді, коли це сталося, коли він дійшов до цього місця, коли він потеряв свою любов, коли він почав з нею там прибувати, коли Бог йому дає можливість після можливості виходити з цієї ситуації, він це не бере за собою, тоді стається це останнє, що 15-17 стішок. І сказав йому Даліда: «Как же ти говориш, люблю тебе, а серце твоє не со мною? Вот ти трижды обманул мене і не сказав мені, в чем велика я сила тая». І вона починає до нього казати: «Ти кажеш, що ти мене любиш, покажи мені це». І він нарешті їй це показує своїми словами. Він їй каже, де його сила. Вона сказала: «Філістимляни йдуть на тебе, Самсон». Он пробудився від сна своєго і сказав: «Пойду, як і прежде, і освобожусь». А не знав, що Господь відступив від нього.
Филистимляне взяли его и выкололи ему глаза, привели его к Газу и оковали ему двумя медными цепями, и он молол в доме узников. Тут, коли це сталося, вже він знов думав, вже знов він був, ця гординя війшла в його серце, він знов каже, що я сам встану і зроблю так, як прежде. І забуває Самсон, що це Господь через нього працював, що це Самсон, що це Самсон тільки з Богом міг вийти із цього положення. І беруть філістимляни, я думаю, яка то в них була велика радість, що вони взяли цього узника, цього суддю Ізраїля, самого крепкого, і поставили в цепи, і хай він їм буде молоти. І кінчається на цьому історії, хоч ми знаємо, що далі Самсон у цей останній раз зиває Богу. Зиває, щоб дай, щоб мені, щоб я сам з цим філістимляном зробив те, що вони мені зробили. І він... Але це не кінець добрий, це не кінець, який должен мати християнин, це не кінець, який должен мати людина, яка була посвячена Богу, яка була виростана і була дана як Назареїн. Це не должен бути кінець християнина, який вирос в домі християнських батьків, який був посвячений на цьому місці, щоб жити для Бога. Але Бог дає кожному можливість, кожному дає шанс, щоб вернутися до того місця, вернутися до тієї першої любові. Але якщо це не береться, то ми знаємо тут це пророчеське слово через Самсона, що стається. І одне те, що останнє, я не хотів кінчати свою проповідь з таким. Я хотів кінчити на чомусь те, що може дати нам надію, якось нам поступати. І хочу вертатися знову в книгу Йоїля. І це буде перша глава. И другий стишок. «Слушайте это, старцы, внимайте все жители земли сей. Было ли такое в дни ваши или в дни отцов ваших?» Цей час, що стається, цей час для молодзі, я думаю, що це набагато, що це дуже важко. Я не знаю, що можна сказати, що це важче, що було в временах наших дідів. Але це я просто сказати, що воно важко, бо вони просто нападають з фізичної сторони, не просто кажуть, що не можна, а беруть і роблять комфорт тому, що просто будь легкий християнин, будь теплий християнин. І це, я думаю, що таке воно хитре, і воно підходить з такої сторони, що навіть якщо були сильні, були крепкі, але це маленьке, з хитрості приходити, воно може кого хоч взяти і збити з дороги. І тоді, що каже... 2 глава, 15 стишок. «Вострубіте трубою на Сіоні, назначте пост і об'явіте торжественне собрання, соберіте народ, созовіте собрання, пригласіте старців, соберіте отриков і грудних младенців, пусть вийде жених і чертога своєго, і невеста своєї горниці. Між притвором і жертвенником доплачуть священники, служителі Господні говорять, пощаді, Господі, народ твой, не придай наслідя твоє на поругання, щоб не здивались над нами народи, для чого будуть говорити між народами, де Бог їх». Бо тут Іуліль каже, що нам робити, каже, як нам поступати, до кого нам зивати. І тоді... Тогда возревнует Господь о земле своей и пощадит народ свой. Аминь.